Валерія Шершень, капітан, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. З нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію, що відбувається на напрямку, де ви працюєте. Приємні новини, яких чекає вся Україна, щойно ви озвучили. От поряд з тим, на Таврійському напрямку ворог продовжує зосереджувати основні зусилля і на веденні своїх наступальних дій в районах міст Мар'їнка та Авдіївка. Також відзначається веденням активної оборони. У ніч на вівторок російські окупаційні війська обстріляли Гуляйполе, застосовуючи реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град». Було вбито цивільного, пошкоджено приватний будинок і господарчу споруду. Маємо жертви серед мирного населення і в місті Оріхів. Один вбитий і один поранений внаслідок удару керованими авіабомбами. Тобто тотальний терор і знищення вщент забудови триває. Зруйнований будинок, пошкоджено 20 осель приватного сектору. Російські загарбники намагаються повернути деокуповане село Макарівка, стираючи його з лиця землі, застосовуючи авіацію, артилерію, навіть були спроби задіяти сонцепік. Цього разу у цьому населеному пункті тривають стабілізаційні дії. Вони здійснюються морпіхами 35-ї окремої бригади імені контрадмірала Михайла Остроградського. В цьому районі помітне пересування особового складу підрозділів, підрозділів Z. В цілому ворог на Времівському та на Новопавлівському напрямках проводив безуспішні наступальні дії у напрямку Благодатному. Благодатного – це ще одне деокуповане село. Завдав авіаційних ударів у районах Золота Нива, Шахтарське, Велика Новосілка, Времівка та Благодатне Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Богоявленка, Вугледар, Причистівка, Золота Нива, Велика Новосілка Донецької області. На Авдіївському напрямку противник проводив наступальні дії у напрямку Авдіївки. Успіху не мав, завдав авіаційних ударів в районах міста Авдіївка та населеного пункту Сєвєрного. На Мар'їнському напрямку українські захисники відбили всі 14 ворожих атак в околицях міста Мар'їнка. Сюди з Херсонщини переводяться підрозділи на підсилення. От помічено переміщення загонів «Ахмат-Юг», тут також ідентифіковані чеченські загони «Ахмат-Север», скоріше за все відбудеться ротація. Ворог завдав авіаційних ударів по околицях Старомихайлівки та Красногорівки. Водночас ворог обстріляв Мар'їнку, Георгіївку, Максимільянівку, Побєду, Новомихайлівку та Красногорівку. Ось така основна інформація. Тримаємо стрій. Так, тримаємо стрій, це правда, і так має бути. Я, якщо дозволите, ще би хотів уточнити по Запорізькій області, тому що є інформація, наприклад, про напрямок Мелітополя, Васильівка так само, яка передує населений пункт. Та, з іншого боку, маємо дані щодо Оріхова, ви про це теж говорили. Наскільки відрізняється лінія фронту, інтенсивність і взагалі ситуація на лінії фронту в цілому по цьому регіону? Чи можна це порівняти? Ми щодоби подаємо інформацію про підрозділи ракетних військ і артилерії. От ви щойно з цього і почали. Це інформаційне включення. І таким чином, якби підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони Таврійського напрямку виконують певні вогневі завдання. Вже тривалий час цих завдань понад 1500 на день. От. І мова йде як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по плановим цілям, що були виявлені раніше. До прикладу, цієї доби ціллю була стартова позиція зенітного ракетного комплексу «Бук-М2». І відповідно ефективна робота наших ракетних військ і артилерії призвела до того, що цей ворожий зенітно-ракетний комплекс був знищений. От, він вже поповнив приємну статистику для кожного українця.
Пане Валерій, сьогодні російські медіа поширюють інформацію про знищення такого собі генерала Гарячева, який багато де воював і в Придністров'ї, і в Україні з 14-го року. Вони пишуть про знищення його в районі Врем'ївського виступу. Чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію, тому що ну цілий генерал? Ця інформація уточнюється, я думаю, що буде вона оприлюднена належним чином. Але тоді запитаю вас про інше. Як ліквідація цілого генерала, а з ним там ще і групи офіцерів, впливає на боєздатність ворога на конкретному відтинку фронту? Просто ми щойно говорили про, знову ж таки, про підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони Таврійського напрямку. І розуміємо, що є планова робота, яку ми виконуємо. І однозначно є пріоритетні цілі, розвідка працює. І кожного разу ми намагаємося завдавати максимальної шкоди ворогу. В пріоритеті пункти управління, в пріоритеті логістичні бази і центри – в пріоритеті скупчення ворожих сил, відповідно, озброєння і техніки. І ми відпрацьовуємо по цим всім цілям. Ну, я, власне, трошки про інше. Як це в умовах війни може відбитися на їхньому потенціалі? Бо хто ж має очолити тепер війська ворога, зорієнтуватися на місцевості, вивчити цей район врешті-решт? Ну, йдеться про субординацію, про єдине началіє. Ну, звісно, що такі втрати це якби приводять до певного хаосу, і звичайно, це на нашу користь однозначно. Ну, давайте цим якраз і резюмувати. Дякуємо вам за інформацію, за включення. Валерій Шершень, капітан і речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.